Судді опинилися перед важким вибором. З одного боку, гідний уваги талант дівчини, а з іншого – рішення брати на проект лише тих, кому виповнилося 18. Ответ так же, как я и ожидала. В принципе, я знала, что так будет. Я очень уверенный в себе человек. В общем, я в третьем туре. Ура! Поздравляем! Ну, кем же плодится талант, это хорошо. Напередодні фінального третього туру Сабріна не відходила від фортепіано і серйозно працювала над своїм вокалом. Для того, щоб продемонструвати акторські здібності, Сабріна отримала завдання шокувати журі. Не кожен конкурсант наважився б так само, як вона, жбурнути черевика у продюсера Костянтина Меладзе. Цей вчинок свідчить про неабиякий норов дівчини. З одного боку, це її вагома перевага на шляху до шоу-бізнесу. А з іншого – учасниці з таким характером зірковий дім буде затісний. Цікаво, яке ж рішення приймуть судді? Безумовно, у вас є все. Да? Все для того, щоб почати артистичну кар'єру. Єдине, чого мені вистачає, поки ще, всього того, що ви ще зовсім юна, понятно, ви максималістка. Но вам цим потрібно обзавестись. Ви повинні любити людей більше, ніж саму себе. Любити публіку, любити тих людей, які рядом з вами. Вам нужно развивать свои человеческие качества. Такое длинное преамбула, собственно говоря, к тому, чтобы все-таки вынести вердикт, который, собственно говоря, исходя из всего того, что мы сейчас увидели и услышали, мы хотели бы вынести. Вы проходите на фабрик, мы вас берем. Сабрина, собственно говоря, чем она привлекла нас? Тем, что у нее экзотическая внешность, при этом она очень музыкальна, и удивительный такой у нее сплав такой хрупкости, собственно говоря, и при этом она уже человек, который реально способен бороться за место под солнцем, и несмотря на юный возраст, мы не побоялись ее взять на фабрику, потому что мне кажется, что она будет достойно конкурировать с более взрослыми девушками.